Тільки протягом останніх днів на Закарпатті зафіксували вже чимало випадків отруєння чадним газом. 12 жовтня у Тячеві жінка потрапила до реанімації через отруєння чадним газом, а на вихідних троє людей у місті Чоп потрапили до лікарні через ймовірне отруєння чадним газом. Рятувальники нагадують, якщо в приміщенні немає нормального доступу свіжого повітря, погано працює вентиляція чи несправне обладнання, в ньому може накопичуватись чадний газ. Фахівці вкотре кажуть, щоб повністю убезпечитись від отруєння чадним газом, необхідно дотримувати комплексу заходів. Найбільша причина утворення чадного газу – це людини. Люди використовують несправні прилади газові, самовільно переустанавлюють газові приладдя. Чадний газ взагалі безбарвний, без запаху, і тому люди не завжди знають, що йде виділення газу і можуть отруїтися. Для обігріву помешкання використовуйте лише ті прилади, які для цього призначені. До прикладу, не використовуйте газову плиту, регулярно перевіряйте газові прилади, вентиляційні канали та димоходи на справність. Також завжди провітрюйте приміщення, якщо в них є газові прилади. Вони бувають будь-який сезон, люди отруються в приміщеннях і так само, коли спалювання сухої трави. Також у нас був випадок, коли чоловік помер. Знаходження протягом 2 годин в приміщенні навіть з низькою концентрацією діоксиду вуглецю у повітрі призводить до втрати свідомості та навіть до летальних випадків, кажуть лікарі. Дуже швидко виникають ознаки гіпоксії. Тобто може виникати запаморочення, задишка, втрата свідомості, може бути головний біль, там нудота, блювання, неврологічні симптоми і так далі. Тобто в випадках важких отруєнь людина засипає, виникає сонливість, людина втрачає активність свою, засипає і може впасти в кому, з якої потім дуже важко вивести. Якогось специфічного антидоту не існує. Єдиним специфічним антидотом є кисень. Тобто перше, що треба зробити, це забрати людину з атмосфери, в якій є велика кількість чадного газу. Якщо ви підозрюєте у себе отруєння чадним газом, потрібно вийти на свіже повітря, розстебнути комір і пояс. Найкраща допомога при отруєнні чадним газом в медичних умовах – довготривале вдихання кисню. Якщо людина без свідомості, вкласти в правильне положення на боку, щоб якщо там виникне якесь плювання або ще щось, людина не аспірувала нічого в дихальні шляхи. І, знову ж таки, викликати бригаду, яка зможе надати інгаляції чистим киснем і відправити людину в стаціонар. При виявленні запаху газу та відсутності тяги у димовентиляційних каналах треба закрити кран подачі газу, відкрити вікна та двері і викликати аварійну службу за номером 104.